Нічний жах російської піхоти, українські військові на бронетранспортерах International Max Pro. Американські машини швидкі та маневрені та дозволяють нашим захисникам виконувати різноманітні завдання під час наступальних і оборонних дій. Як працює один із екіпажів Max Pro, на передовій показав головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Дивимось. Машина. Віднайди. А це син передав. Макс Про. Макс Про. Бойова машина. Дуже хороша. Ну, перше, що швидко їде. Набирає швидкість. Коробка автомат легкого управління. Вже зарані поставлені задачі, ми під'їжджаємо, кулеметники стріляють. В цей час гранатометники теж ще збілка добавочна. А штурмовики наші виходять, відкривається задня рада, і вони штурмують. Недавно були благодатними, завозили екіпаж для штурму, підвозили ДК, забирали красоти, осколочні і контузії, але достав його до медичків, то його спасли. Думаю, що все було зробити чітко. Все. Від цього залежить життя. Благодатним було. А там ми виїжджали невеликою кількістю, тому що по пару машин. Якби багато машин, то жди обстріли. Ми заходили вечором. На зайняті позиції заходили. Для утримання позиції. Завозили хлопців. Поки екіпаж десантувався, поки що прикривали його. Перед тим, ніж заїжджати, нам підготовлювали, карту показували, де позиції, які зайняти, як заїхати, маршрут. Маршрут теж нелегкий заїхати водіям перший раз на незнакомому місцеві. Більше невідомості, страху, ризику. Всі ми були налаштовані, знали, куди йдемо. З підготовкою. Тут відчувається, що дружба, що тут братерство трошки по-іншому. Тут перевіряється людина швидко. Звільнена нами українська територія. Великою ціною. Ціна непроста. Багато побратимів немає. І молоді хлопці були, яким ще жити та жити. Але вони не боялися, що вперед. Не думали про життя, а думали, як визволити Україну. Поїду до дітей. До жінки, до дітей. Чекайте нас перемоги. Ми свою роботу зробимо. Канадські інструктори вчать українських новобранців атакувати ворожі позиції і зачищати окопи. Вправи відпрацьовують на одному із полігонів Великої Британії. Генштаб Збройних сил України показав відео із вишколу. $235 мільйонів гривень за три дні. Українці закрили збір на 10 тисяч дронів камікадзе, звітує платформа United24. Свої донати надіслали понад 300 тисяч людей та сотня українських бізнесів. United24, фонд «Повернись живим» та Монобанк почали збирати гроші лише цього понеділка. І сьогодні, у четвер, вся сума вже є на рахунках. Російські снаряди вже пошкодили в Україні майже 800 об'єктів культурної спадщини, такі підрахунки профільного міністерства. Чи не найбільшого лиха окупанти наробили у Херсоні? Про постійні ворожі обстріли, які нищать історичну спадщину міста, розкаже Валентина Федорчук.
Ми знаходимося коло одного з найгарніших будинків міста Херсона, який в народі має назву «Будинок перуанських купців». Він збудований в такому індіанському або перуанському стилі. Поруйнований фасад, вибиті вікна. Але навіть у такому стані будинок перуанських купців викликає захват. Споруда однією з перших у місті потрапила під ворожий обстріл. З грудня 2022 року розпочалися масовані обстріли центральної частини і прибережної частини міста. І руйнування, в принципі, на даний момент можна відновити. Тому що значно пошкоджений фасад будинку, але не зруйновані несучі стіни та конструкції. Постійно потерпає від обстрілів росіян і греко-софійська церква – одна з найстаріших будівель Херсона. Оце такі в нас врожаї на місці прильотів. Оце кожен день собираємо. Вже тут, як можете бачити, не один кілограм. Це мінометні всі осколки. Це людину вбиває зразу. Оце таке ми постійно збираємо. Це від воріт відлетіло, від калітки у нас чугунні, метал такий. Ну це не чугун, це, мабуть, сталь така. Собор був не лише культовою будівлею, а й туристичною окрасою міста. Проте нині близьке розташування до Дніпра для церкви – пряма загроза. В 2 годині ночі позвонили сусіди, сказали, що був мінометний обстріл. Я приїхав сюди, ну як тільки можна було по комендантській годині, і побачили руйнування. Дах був розбитий, було пошкоджено лінії передач, світла не було. От вікна всі повилітали. Пані Ірина каже, що ворог цілеспрямовано нищить історичну спадщину міста. Одну з головних архітектурних візитівок міста Свято-Катерининський собор росіяни обстріляли двічі. На території храму зберігся давній пантеон, тож херсонці вжили заходів, щоб зберегти пам'ятку. На вході до Свято-Катерининського собору розміщені дві статуї – апостолів Петра та Павла. В нинішніх умовах їх вимушені були зашити спеціальними ОСБ-плитами, аби захистити від руйнувань. Руйнуються історичні будівлі не лише від прямих влучань, а й від наслідків обстрілів поблизу. Адже кожен поштовх для столітніх стін може бути критичним. Дуже сильно будівлі страждають від того, що вибиті вікна, вибиті дахи. Звичайно, їх забивають, звичайно, їх намагаються лагодити. Але все одно затікає вода, ідуть косі дощі. Ми йдемо в осінь, і я так розумію, що наші пам'ятки архітектури будуть руйнуватися через природні умови. За даними ЮНЕСКО, на Херсонщині пошкоджено 7 об'єктів культурної спадщини. Однак історики кажуть, цей список неповний. Після активних бойових дій фахівці обстежуватимуть старовинні будівлі, і цей сумний перелік, ймовірно, доповниться. Валентина Федорчук, Владислав Радковський, Херсон, 5 канал. Поповнення у польському зоопарку у місті Плоцьк народилося двоє перських леопардів. Це один із найрідкісніших видів цих тварин. Малята живуть у вольєрі разом із своєю матір'ю. За словами доглядачів, ще місяць або два вони харчуватимуться материнським молоком. Імена для малечі ще не обрали, адже чекають пропозиції від відвідувачів зоопарку.